і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздравляю усіх вас сьогодні з великою подією в вашому селищі, освятою храму. Свято всіх поздравляю! Ще один храм повстає сьогодні на лиці землі, в якому звершена перша божественна літургія. Інколи можна сказати, достатньо храмів. Багато поряд. І скільки ще потрібно. Це аналогічно, що сказати сім'ї, чоловікові і жінці, а скільки вам потрібно дітей? Чим більше дітей, тим краще. Тому що молода сім'я на засадах любові об'єднується і створюється. І плодом цієї любові є народжені дитини. І чим більше люблять один одного, тим більше дітей народжується. Ось так і в Христовій Церкві. Основою і причиною появи будівництва храму є віра людей. І найбільше – це любов до Бога. І цю любов до Бога, яку ми маємо, ми виражаємо в будівництві храму. І тому скільки в нас є цієї любові? Любові до Бога, до ближнього, до своєї землі. От стільки храмів і будемо будувати, от стільки в них буде потреба. І буде умалятися ця любов, не буде в нашому внутрішньому потребі виразити цю любов до Бога. Бо якщо немає всередині в тебе, то що ти можеш виразити? Якщо ти не любиш, як ти це можеш виразити? Але пустоти, вакууму душі людській ніколи немає. Якщо людина нічого поганого не робить, вона вже ступила на шлях гріха. Це подібно до води. Стояча вода дуже швидко кормиться. І тому і Господь в Євангелії, звертаючись до нас, християн, говорить, краще вам бути теплими, гарячими або холодними. Ну дуже погано, коли ви теплохладні, яких все влаштовує, яким здається все добре, якось буде, мене це не стосується. І багато інших синонімів, які ми можемо назвати оцієї байдужості. І до чого це приведе, оця байдужість? До занепаду, до розлучення, одним словом, до гріха. Але у вас такого немає. У вас є ревність по вірі. У вас є ревність по нашому краю, по нашій православній вірі. І тому, коли забудовувався оцей мікрорайон, навряд чи хто думав, що тут повстане храм. Кожен будував свій будинок, беручи свій учасник землі. Але ваша любов до Бога, яку ви мали, вона весь час надихала вас зробити ще щось, крім того, щоб побудувати свій власний будинок по останнім штрихам моди. І оце внутрішнє бажання виразити свій духовний стан. І народила ваше бажання на цьому місці. Повинна посіяти благодать Божа. І подібно, як Андрій Первозваний, прийшовши на Київські гори,
поставив хрест, сказав: «На цих горах воссіяє благодать Божа». Поставив хрест і пішов. Століття проходили. І лише ми сьогодні бачимо увінчення гори Київські багатьма храмами, монастирями. Ось так і на Волині. Благодать Божа воссіялася сьогодні. Ми будуємо багато храмів. В багатьох церковних спорудах присутня наша віра. Наше бажання зробити щось краще, геніальне. Бо храм Божий – це не лише стіни, не розпис. Це Дух Божий, який тут витає. А витає при одній умові, де двоє і троє збираються в ім'я Боже. Ось тоді діє благодать Святого. Вона дієва, тому що молитва твориться. А якщо твориться молитва, призивається благодать Святого. А якщо призивається, то осідається благодать, спочивається благодать на всіх. І на праведних, і на грішних. Згадаємо історію Лота. Запитував Господь: якщо буде 10 праведників, залишиться це місто? Так. А якщо 5? Так. Але не було жодного праведника, і Господь спалив це місто. Жодного не було. І тому, якщо є тут храм, якщо є тут молитва, то це свідчить, що є тут серед нас праведники. Прості, звичайні люди, на яких це не написано, але є. І ми радіємо цьому, і повинні сприяти оцій загальній молитві, якою ми возносимо в першу чергу славу Богу. Ми прославляємо, тому що сама сутність людського буття – це прославлення Бога. Я ще би, наприклад, запитати, для чого ми живемо? Живемо для того, щоб прославляти Бога. Прославляти Бога словесно і прославляти Бога у справах своїх, які ми робимо. Оце сенс нашого життя. Іншого це торкається життя, а не є себе суть життя. Тому ми і називаємо себе православними. Православними, тому що славимо Бога. Як славимо Бога? Так, як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і навчали на цій церкві. Оці церкви – це не святителі тільки, не тільки священники, а ваші батьки. І вони є на цьому церкві. Тому що хто перший раз їх вірив вас вчив? Тато, мама. Казали, як треба перехреститися. А потім, коли вже ви могли запам'ятовувати, то вже вчили Отче наш. І інших молитов. Приручали до церкви. Приучували, що треба ходити до причастя. А коли стали свідомими, приучували, що потрібно сповідатися, що ми добре зробили, що добре, як правильно. А пізніше недільна школа, яка навчала нас істин православної віри, істин євангельського вчення, як потрібно жити в цьому світі. І інші таїнства, в яких ми приймаємо участь, додавали нам сили, наснаги, додавали нам розуміння православного, правильного життя тут на землі. Тому що людина не просто прийшла всіх пожити і піти, а щось залишає по собі. От що ви залишите по собі? Залишите по собі добрі або погані знаки. Про вас будуть ваші нащадки згадувати або соромитись називати ваше ім'я. Ну все одно згадувати. Або з доброю, з поганою. Але найбільше не будуть вас згадувати. От скажіть, де найбільше про вас будуть згадувати? Тут, в цьому храмі. Тільки відчиняються церковні двері, священник починає темні.
за будівничі і жертводавці святого храму цього. Ось тут, не там, де ви живете. Так, згадують дитину, можуть згадати діти. Якщо ви Тарасом перепишете їм хату. При умові, якщо ти посварається між собою, може будуть згадувати. І то тільки діти, внуки навряд чи. А ось тут храм Божий, де ви вклали частину свого життя, здоров'я, поваги, праці. Найбільше про вас буде згадувати. Людина і живе, коли про неї пам'ятають. Ви зауважте останній пісницький похорон. Який? Як звучить? Не прощення гріхів, не чогось іншого. Вічна пам'ять. Якщо співають вічна пам'ять, ви вже усвідомлені. Служиться до культурного служіння. Пам'ять. Людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. І живе тоді, коли про неї пам'ятають. Вашим живим батькам приємно, коли ви до них приїдете і зателефонуєте. Вам приємно, коли про вас згадають. Приємно ж? Приємно. От цю приємність сьогодні треба виразити і в нашій молитві. Богові також приємно, коли ми, діти Його, діти Божі, згадуємо Його, згадуємо молитву, осіняємо себе хрестом знамення. Кажемо, Господи, помилуй, подай, Господи, і інші прохання. Но звертаємось до Нього. Звертаємось з любов'ю, з повагою, з шаною. Оце є наше християнське відчуття. Відчуття єднання з Богом і бути частиною Божества. І відчуття близькості між рідними. Коли ми згадуємо і молимося за них. Тому храм Божий – це є місце, яке нас об'єднує в молитві. Це є те місце, де особлива благодать Святого Духа. Це є це місце, де з грішника людина стає правдою. Всі ми грішники. Але в храм приходиш і стаєш чуть-чуть краще. В храм приходиш, набираєшся мудрості вибачити, згадати, помиритися, зробити добрі справи, набираєшся сили перетерпіти ті чи інші труднощі. Приходиш в храм Божий отримати благословення на вінчання, ввінчання, на відпущення гріхів, на єднання з Христом в причастті. І тоді стаєш єдиним цілим цього великого Божого тіла, головою якої є сам Господь наш Ісус Христос. І тому я сьогодні радію, що ви, піклуючись про земне, дбаєте про духовне, про небесне. Піклуючись про ваше тіло, дбаєте і про свою душу. І тому нехай ця велика любов, яка є в вашому серці, яку ви усвідомлюєте і не усвідомлюєте, але робите кроки. Хай ця любов приумножується. Приумножується в вас, приумножується між нами, щоб ми були єдиним цілим. Єдиним цілим в великій християнській сім'ї, єдиним цілим в родині і єдиним цілим в нашій країні. Хай буде єдине стадо і єдиний пастир. А Господь наш Ісус Христос, хай завжди буде з нами і посеред нас. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Вітаю вас у всіх місцях, освячення цього храму і закликаю, щоб ви його відвідували чим частіше. 6 днів працюючи, зробивши в них справу свою, 7-й день Господу Бога Твоєму. І от в цій гармонії християнського життя, хай душа кожного буде щасливим, вік довговічний. А Господь хай дає вам земний достаток, який би не турбував вас і не давав вам хвилювання, що буде в майбутньому. Все буде добре в майбутньому, тому що з нами Бог, який благословляє нам робити добрі справи і будувати храми Бога. Благословення, хай Боже, буде усіма вами. Слава Ісусу Христу!